Доброго ранку. Далі в ефірі перші новини п'ятниці у студії Марина Максименко. Вибори в об'єднаних територіальних громадах на Сумщині не відбудуться. Це рішення ухвалила ЦВК вчора. Причина – Сумщина в числі областей, де від 26 листопада діє воєнний стан. Окрім нашої області, його запровадили ще в 9 областях України, розповідає голова Центральної виборчої комісії України Тетяна Сліпачук. Дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії, введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Вибори мали відбутися 23 грудня в Сумській області у 6 ОТГ. З них у 4 уперше, у 2 планували провести довибори. Консультант Офісу реформ Сумського відділення Асоціації міст України Карен Агаджанов-Гонсалес розповідає. Виборчий процес не було скасовано, його було призупинено. Відповідно, він буде відновлений одразу після завершення воєнного стану. Тобто воєнний стан у нас до 26 грудня. З 26 грудня у нас виборчий процес відновиться по новій, і Центральна виборча комісія, вочевидь, призначить нову дату перших і додаткових виборів. Якщо його відмінять, вибори у них будуть у січні. Це значить, що існує принаймні теоретична можливість, яка на даний момент є, що хоча б з другого півріччя ці об'єднані територіальні громади перейдуть на прямі міжбюджетні стосунки. 28 листопада у цих територіальних виборчих комісіях завершили прийом документів від охочих стати депутатами або очолювати громади. Сьогодні о 13 годині у Зарічному суді Сум слухатимуть свідків по справі підривника на Лужпи 52. Нагадаю, вибух стався 9 січня 2017 року у помешканні 26-річного чоловіка на першому поверсі. Через вибух у будинку повилітали шибки до 6-го поверху. Якщо вину чоловіка доведуть, то за статтею умисне пошкодження майна йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Перший етап Кубка IBU у шведському Ідрі відкрили вчора двома спринтерськими гонками. У чоловіків наш земляк Антон Дученко показав кращий результат серед українців і завершив гонку 18-тим. Сумчанин Богдан Цимбал дебютував на Кубку IBU попадання в залікову зону з 34-м результатом. Уродженець Миколаївки Андрій Доценко сьогодні на фініші був 46-м. Кращий результат серед українок – 6-те місце Ольги Абрамової. Лохвічанка Анна Кривонос фінішувала 39-м. І заробила перші очки Кубку IBU в кар'єрі. Сьогодні спортсмени відпочиватимуть, а в суботу знову змагатимуться у спринті. Сумські біатлоністи у складі збірної України розпочнуть сезон на Кубку світу. 2 грудня у Словенській Покльуці стартує перший етап естафетами – одиночною змішаною та змішаною. У складі української команди сумчанки Віта Таваля Самиренко, Юлія Жировок, уродженка Сумщини Анастасія Маркушина, випускниця Сумдою Юлія Джима. Серед чоловіків виступить уродженець Миколаївка Артем Тищенко. Трансляція нажива на телеканалі ЮА «Перший». На вихідні у Сумах та області прогнозують сніг. За інформацією Сумського гідрометцентру, сьогодні в день буде сонячно до 15 градусів морозу. Така ж температура і в наступні два дні додадуться опади. Про це повідомив Сергій Іванченко, синоптик. На суботу неділю ми очікуємо випадання опадів у вигляді снігу, налипання мокрого снігу, підвищення температури до 8-13 градусів морозу вночі і 2-7 градусів морозу в день. Це буде спричинено тим, що буде проходити південний циклон, виходитиме, і він буде проходити через центр України і зачепить нашу область. Часом сніг місцями сильний. Хуртовина, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, можливо, ожеледь. Понад 120 одиниць очищувальної техніки підготувало до зимового сезону на Сумщині. Про це розповів директор департаменту ЖКХ, енергозбереження і паливно-енергетичного комплексу ОДА Сергій Лозовий. Працюватиме вона у випадках ожеледиці та снігопаду. Також для очистки міста та області приготували 25,5 тисяч тонн посипних матеріалів. На цьому поки все. Далі на вас чекає прогноз погоди. До зустрічі.